За 15 хвилин до початку засідання депутатської комісії з питань бюджету зібралась вже більшість депутатів та директорів профільних обласних департаментів. Зустріч, на яку винесено більше 50 питань, почали вчасно. І перші питання погоджували навіть без доповідей. На сьомому про перспективний план формування території громад Полтавської області почали дискутувати. Документ діє з червня 2015 року. В нього щорічно вносять корективи відповідно до того, які територіальні громади утворились за звітний рік. Перше яблуко розбрату – Лохвицький район. Кому стати центром ОТГ – Лохвиці чи Заводському? Економічний центр Лохвицького району. Сталося промислових площадок, які колись дуже-дуже пригодяться. Заводський не хоче приєднуватись до Лохвицької територіальної громади. Я кажу чесно, що я звернувся в всі органи, і я не залишу цього, щоб так оце трапилося. Як би ви не казали, що завтра мене зміни все, це вже є перспективний план. Тому, шановні, я вас дуже прошу, депутати, не голосуйте або зніміть цей план з порядку денного. До Заводського не хочуть приєднуватись інші села, що територіально пов'язані з ним. А тоді яке буде об'єднання? Сільські ради дали об'єднання, в мене після розмови і сільська рада Пісківська, сьогодні сільський голова. Я, каже, поки сам, ну як буду об'єднуватися, то тільки село з селом. Це рівнозначна відповідь. Це всі сільські ради, які кругом міста Заводського на сьогоднішній день. Представники від Тахтаула взагалі називають документ бомбою уповільненої дії. Були пропозиції формуватися в різному форматі. На сьогоднішній момент вам на розгляд формується не Тахтаулівська об'єднана громада, котра має перевагу і логічно має право бути центром, а подається вам як проєкт рішення утворення Сем'янівської громади. Хотілося б додати, що згідно методики, яку Кабінет міністрів затвердив по своєю постановою, не може бути Сем'янівська громада по багатьом чинникам, починаючи від географічних, там є гора, і туди добиратися як до центру буде дуже складно, закінчуючи простим елементарним школою і наповненням тої школи. Далі – закиди щодо подвійних стандартів. Подивіться, Тахтаулово, є Тахтаулово і Сем'янівська. Одна більша, а ми приєднуємо велику сільську раду до меншої. Дискусія тривала більше 40 хвилин. Коли у вас є бажаючі всі ради і селища, які хочуть утворити одну чи дві об'єднані територіальні громади, у нас є процес сьогодні добровільності, і ми не можемо заважати їм прийняти це рішення. Після того, як буде другий етап об'єднання територіальних громад, будуть громади укрупнюватися, після того останній етап буде примусовості, тоді ми будемо бачити, де яка громада спроможна чи не спроможна. Після всіх суперечок депутати питання не підтримали, але перспективний план все ж винесли на розгляд сесії. Із приміткою без погодження бюджетної комісії. Анна Ружін, Сергій Сепітий, Полтавська телевізійна студія «Місто».